Сьогодні, 11 квітня, Всесвітній день боротьби із хворобою Паркінсона. Вперше про неї почали говорити понад 200 років тому. Однак в Україні досі немає потрібної державної підтримки. В Ужгороді, в обласному клінічному центрі нейрохірургії та неврології, вже 4 роки своїми силами влаштовують семінари-зустрічі для людей із такою недугою. Це звичайний конференц-зал, де займаються люди з хворобою Паркінсона. Вони збираються тут в останній четвер кожного місяця. На момент занять ці стільці розсувають, влаштовують тут психотерапевтичні кола, виконують різноманітні вправи. Також час від часу сюди запрошують хореографа, який навчає аргентинського танго та фокстроту, що сприяє ритмічності крокування, а також фахівця із гімнастики тай-чі. Кількість пацієнтів щороку зростає, а проблеми залишаються. Немає спеціалізованих центрів для людей із хворобою Паркінсона, державних програм, фінансування. Лікування дороговартісне, пенсії не вистачає, отож усе лягає на плечі родини. Частково в центрі допомагають спонсори, однак цього замало. Узагалі ж зал для занять має бути спеціально обладнаним. Це має бути зал, в якому є м'ячі, є мати, йога-мати, ну, можна просто мати. Має бути підлога, трошки прорезиняна, щоб була амортизація. Мають бути фітболи, маленькі м'ячі, мають бути палички спортивні, медичні. І взагалі хотілося, щоб знову верталися групи здоров'я, а не тільки при лікарнях. В одному тільки центрі нейрохірургії та неврології зареєстровано близько 300 пацієнтів, а взагалі їх значно більше. Саме для підтримки людей із недугою Паркінсона в Ужгороді влаштували першу масштабну акцію зі скандинавською ходою. Ми організовуємо таку урочисту акцію щороку, 11 квітня. Досі ми організовували це у нас в конференц-залі обласного клінічного центру нейрохірургії та неврології, а цього року вирішили вийти на вулицю, щоб привернути увагу громадськості більше і звернути увагу на ту саму скандинавську ходьбу, яка і не є такою дороговартісною, але настільки вона позитивна у багатьох відношеннях при хворобі Паркінсона, та й не тільки при хворобі Паркінсона. Учасники заходу кажуть, головне – не впадати у відчай, особливо на початку хвороби. Василь уже 12 років бореться з недугою і пристосувався. Це за допомогою активного руху, з Божою допомогою і віра в краще. Вона підтримує. До акції долучилося чимало молоді, зокрема студентів. Ми студенти не подумали і вирішили долучитися у підтримку до хворих, до хвороби Паркінсона. Ми вирішили їх підтримати, тому що всі повинні знати, що в Ужгороді є такі люди і завжди були і будуть. Їх потрібно підтримувати завжди. Учасників акції навчали, як правильно користуватися спеціальними палицями для підтримки правильного стереотипу ходьби. Розповіли про користь скандинавської ходи й так пройшли кілька метрів набережною. Мета – запевнити насамперед себе. Недуга – не вирок. Із нею можливо жити та бути фізично і соціально активним.